Цього дня, 6 травня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2018 році старший солдат з Перелуп Іван Вікторович. Цього дня у 2019 році старший сержант Сакаль Іван Володимирович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!